Впевнений, що літній відпочинок дає наснагу до навчання та роботи на весь рік. Особливо, якщо це були такі канікули, як цього року у мене. Річка, ліс, бабусина хатинка, поле, друзі, прогулянки на велосипедах – все це враження від незабутнього літа. Мене звуть Артур Стасьо. Ну що, поїхали? Ви, мабуть, думаєте, що я маю на увазі? Я був у гостях у своєї бабусі та дідуся у селі, що в Рівненській області. Зауважу, відпочинок у селі є окремим видом зеленого туризму. Раніше я цього не знав, але тепер чітко можу визначити, що це дуже незвичний відпочинок зі своїми перевагами та недоліками. Поїздкою до моря або у гори вже нікого не здивуєш, а похвилинний розклад у готелі швидко набридає. Тоді з'являється бажання до чогось незвичного і водночас геніально простого. Тут тобі екстрим, і екзотика, і абсолютна романтика села, і, звичайно, спогади. Лише далеко від міста на яблуці чи груші не буде написано без ГМО. Ви одразу ж відчуєте, що плід натуральний. Свіжі овочі, фрукти і ягоди я збирав для бабусиної консервації. А ще ні з чим не порівняти смак яблук просто із дерева. Звичайно, не чекайте побачити у сільському будинку сучасну ванну, адже її може замінити літній душ. Але повірте, це дуже весело та колоритно – набирати воду у бак зранку і чекати до вечора, поки вона нагріється. Сільські умови життя лише на перший погляд – не комфортні та складні. Все дуже просто. Тут ти прокидаєшся дуже рано. Забудьте про будильник, адже його замінює спів півнів. Вмиваєшся на вулиці, йдеш далі, а бабуся вже приготувала запашний сніданок. Блинці з домашнім сиром, яблучна запіканка чи вареники. Смакота на обід, улюблений борщик і багато інших смаколиків. Не думайте, що мене оминула хатня робота, якщо я приїхав відпочивати. Помити посуд, принести воду або помогти на городі – ніхто цього не відміняв. Полов грядки та сапав картоплю, а ще я підливав капусту та інші овочі. Нерідко бував з друзями на соняшниковому полі. На літо моїм вірним другом став залізний кінь. Ну, коник, велосипед! Навіть уявити важко, скільки кілометрів ми проїхали з товаришами на велосипедах у пошуках пригод. Відпочинок у селі – це не тільки щоденні пікніки та й прогулянки, а ще й душевні розмови біля вогнища, компанії близьких людей. З друзями ми часто гралися у хованки та жартували один з одного. Ну що ж, друзі, саме так минув мій літній відпочинок у місті, де нема шуму автомобілів та похмурих багатоповерхівок. Та ти почуваєшся вільним, як ніколи, де завжди спокійно і можна побути наодинці з природою у мальовничому селі. З вами був Артур Стасьо. Щасти!